Вітаю, друзі! Ви у правильному місці у підкастах агентства «Укрінформ». З вами Олександр Рудяченко. І для вас у мене дві гарні новини. Перша. Сьогодні на сайті ми виставили інтерв'ю із Тарасом Петриненком. А це, повірте, велика рідкість. Адже патріарх української популярної пісні взагалі-то їх не дає. Все давно переговорено. Принаймні, за останній рік це його перша розмова із журналістом. І то лише тому, що це агентство «Укрінформ». Друга новина. Давно очікуваний сюрприз для шанувальників. Саме нам Тарас Петриненко доручив влаштувати національну прем'єру нової пісні. Називається твір «Назавжди». Його на київській студії VL Records заранжував Слава Льопа Лещенко, а записав та звів ветеран української звукорежисури Володимир Лещенко. Отож, слухайте «Назавжди». Співають воістину народні артисти України Тарас Петриненко і Тетяна Горобець. Сягає дна, минула вже моя весна.